Людство прикрашає ялівцем як декоративною культурою парки, свої сади і території біля будинків вже тисячі років. Це хвойне деревце виглядає естетично, компактно і наділене безлічю корисних властивостей. Когда мы проходим мимо и вдыхаем его аромат, то невольно ощущаем себя, как будто бы находимся в хвойном лесу. В культуре он известен очень давно, но с 1584 года стал широко использоваться любителями, так как он неприхотлив и распространен в своем роде. Ця рослина популярна серед дизайнерів ландшафту не дарма, адже ялівець невибагливий до ґрунту і стійкий до спеки, морозу, посухи та буревію. Можжевельник казацький замечательно смотрится на камінистих горках, на откосах, в одиночных и групповых посадках, при создании живых изгородей. Хорошо смотрится вместе с вересками, эрикой, почвопокровными формами сосны, дикоростущими многолетниками или декоративными злаками. Ялівець має сильні фітонцидні властивості. Один великий дорослий кущ цього хвойника здатний очистити від бактерій і вірусів простір біля себе радіусом до 5 метрів і більше. По бактерицидним свойствам знали очень давно і использовали в быту і при ліченні. Допустим, если человек больно, простужался или был болен, натирали пол можжевеловыми ветвями, брали их с собой в баню. А также ветвями дезінфіцировали бочки для солення капусти і огурців. Як лікарську рослину ялівець вперше застосували в давньому Єгипті, потім в Древній Греції і Римі. З гілок та листя ялівцю виготовляли ефективні лікарські препарати, що застосовували при лікуванні багатьох хвороб. А середньовічний персидський вчений та лікар Авіцена рекомендував листя ялівцю потовкти, розтерти з оцетом і змащувати цими ліками волосся, щоб було міцне. Рослина унікальна ще тим, що здатна лікувати своєю присутністю всіх, хто знаходиться поруч. Відчуття, яке викликає ялівець у оточуючих, незрівнянні ні з чим. Людина знаходить душевний спокій, утихомирюється, позбавляється від головного болю і відмінно висипається.